Перш за все хочу подякувати всім цим неймовірним людям, які зустрілися мені протягом останнього року мого життя. Після загибелі Олексія я думала, що я не зможу далі жити. Мені здавалося, що світ рухнув і просто мене без нього немає. Знаю, що чоловік мене підтримує звідти, тому що якби не він, я б, мабуть, тут не стояла зараз. І він почав мені в голову підкидати ідеї. Ну, я називаю це так. І я почала думати, що можна зробити для того, щоб про нього пам'ятали, щоб про нього знали не тільки друзі, родичі, знайомі, а щоб про нього дізналися люди в Україні. В першу чергу в Києві, де він проживав, працював все своє життя. Ми захоплювалися дуже роботами Віталія Ідивана, коли жили в Києві, гуляли, насолоджувалися його роботами, і тому я звернулася саме до нього з таким проханням. І дуже дякую Віталію, що він мені не відмовив. І саме він на початку дуже мені допомагав і наштовхував, направляв мене, говорив, з чого, можливо, треба почати, тому що я починала все абсолютно з нуля. Починаючи з липня 22-го року до сьогоднішнього дня, ми здійснили мій задум, і очі Олексія, мого чоловіка, тепер дивляться на нас усіх і говорять про те, що його загибель не даремна. Тому що за цей рік я зрозуміла, що є люди, за яких варто помирати, за яких варто виборювати нашу свободу. Їх дуже багато, і малесенька частина із цих людей зібралася тут. Тут не всі люди, яким би я хотіла подякувати особисто. І, на жаль, не зможу особисто подякувати всім, тому що багато людей не називали своїх прізвищ імен, коли мені допомагали. І сьогодні я сподіваюся, що почують мене ті люди по телебаченню, по радіо, в соцмережах прочитають про те, що я вдячна кожному. Навіть якщо я вас не можу назвати особисто по імені, я дуже вам дякую за підтримку, за допомогу. Дякую всім, що прийшли. Це велика честь для мене, і це ще раз нагадування про те, що мій чоловік, як і багато інших чоловіків і дівчат, загинули недаремно. Дякую вам ще раз всім.